Сало, м'ясо, риба, цукерки, випічка – це далеко не весь асортимент продукції, яку представили подолянам товаровиробники Хмельниччини. Магазин під відкритим небом за рекомендованими цінами. Напередодні свята 8 березня відвідали сотні городян. Черги тут, як у Радянському Союзі, а от ціни – кусючі європейські. За кіло копченостей, до прикладу, просять більше сотні. М'яско у нас на даний час коштує 130 гривень. Кілограм? Так, кілограм. А ковбаска домашня? 130. А свіженька свинина вартує. Її 30, є 20, є 45 животина. А м'ясо? М'ясо 50, 55, 60. Яйця від 11,5 гривень за десяток до 14. Крупи, ячмінка ледь більше 8, гречка 21 гривня за кілограм, рис 23, горох 12, капуста. 6,5. А картопля, цибуля? 2,55. За 3 літри олії хочуть 80 гривень. Кажуть, ціна низька, бо за новим курсом зеленого її не перераховували. Відтак ярмарку вважають розпродажем. Ще все за старими цінами. Розпродажі, як для людей робимо. На сьогоднішній день таких цін немає. По 10 гривень горошок, кукуруза, майонез. На такий суботній розпродаж покупці реагують неоднозначно. Я не сказала би, що я дуже рада за ціни, тому що так само, як на базарі, бачу. 1-2 гривні різниці. Що дорожче? Яйця на базарі там є по 13, а тут по 14. Маленькі ціни, ще більше треба. Ну а що ж, долар росте, все росте, і люди так же продають. Купив собі ножку, купив ковбаски, витратив 150 гривень. Така сума для 87-річного Федора Олександровича Мельника – розкіш. Із ярмарки додому несе. Купив фасольки, постої і дитив, горошок зелений, а яблучка, ох, яблучка. Усе це вартує близько 30 гривень. Найбільше у чоловіка грошей не вистачає. За півстоліття трудового стажу заробив лише 1500 пенсії. Разом із 84-літньою дружиною економлять, як можуть. Ми чуть-чуть економимо, обжимаємо себе, як ти казав, ну картошка своя є, от. А це щось купляємо, щоб прижати. Ну якраз от 14-14-16 нас хватає. М'ясо купує? Ні, м'ясо я не дуже вживаю. Тому що якщо м'ясо будемо вживати, а воно зараз стоїть на базарі 60-65, то, мабуть, що не хватить. Незважаючи на це, Федір Олександрович вірить у краще майбутнє й кохання. Напередодні свята 8 березня останню копійку планує витратити на подарунок дружині. Вітати бабусю будете з 8 березня? А я вже треба, купимо її пару цих пальчиків. От тільки чи стане грошей у дідуся? На ярмарку за одну квітку просили ледь менше, аніж чоловік витратив на всі свої покупки. 20 гривень одну штучку. Як не дивно, утім, альтернативою весняної радості у нинішні важкі часи і самі продавці вважають хіба що кактуси. Кактуси по чому? По 15, по 20 гривень. Це найкращий подарунок, мені кажеться, для жінки. Кактус, а чи тюльпан, кіло копченостей, чи торбинка яблук – умови вибору диктує сімейний бюджет. Чим дивуватимете жінок у свято, обирати вам. Головне, аби ваша половинка залишилась задоволеною. Оксана Чушкіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.